як ти його згадай, хто лев в матчу сьогодні? Ну, я думаю, Віктор Циганков, 2 гола забив. З чим я його вітаю. Так. На жаль, Олександру Піхалюнку сьогодні дали мало ігрового часу, і він не встиг перекусити Горецьку, так? Ну так, мені здається, вони не зустрілись на полі, чи зустрілись. Це хороше питання. Я так стежив за нашою командою, що навіть не зауважив, коли Горецька пішов із поля. Теж. Там було не до цього. Ну, тепер будемо сподіватися, що в Піхалюнка буде ще час.